Зростання в усіх напрямках економічної діяльності. Міністр економічного розвитку Степан Кубів пророкує збільшення українського ВВП на 3% вже 2017 року. На думку міністра, таких результатів вдалося досягти завдяки ефективності дорожньої карти розвитку економіки, розробленій 2016-го. На 2017 рік ми прогнозуємо зростання ВВП в розмірі 3%. Ми говоримо, що є передумови такого зростання і навіть більшого зростання, яке я зараз озвучую. Також позитивний прогноз міністр має і на позицію України в рейтингу легкості ведення бізнесу Doing Business. Тож, на думку Кубіва, в 2017 році Україна опинить не нижче 65-ї сходинки в рейтингу бізнес-клімату. Офісом ефективного регулювання ми розробили комплексний законопроект, який разом з існуючими змінами дасть Україні піднятися на наступний рік до за цей рік, в наступному році, де буде зроблена оцінка, на 15-20 позицій у рейтингу. Одна з найбільших проблем в Україні – велика кількість застарілих нормативних актів, тож важливим завданням для Кабміну стане їхнє скасування, говорять урядовці. Якщо в країні продовжиться впровадження ефективних реформ, то вже в 2018 році Україна зможе закріпитись в топ-30 країн за легкістю ведення бізнесу.